Друзі, привіт! У цьому відео хочу запропонувати зв'язати разом зі мною ось таких ось ведмежат. Взагалі планував їх як іграшки до Дня Валентина, але трошки не впорався зі сроками і публікую це відео саме зараз. Але я впевнений, що схеми цих ведмедиків стануть вам у нагоді, адже щоб зробити подарунок коханій людині, не обов'язково прив'язуватися до конкретної дати. Ну що ж, починаємо. Для в'язання такого ведмедика нам знадобиться всього два кольори. Один основний. Це йде приблизно один моточок джинсу. Ось в мене з нового моточка залишилося ось стілечки. І трошки додаткового кольору для мордочки. З вами на відео я буду в'язати з оцього моточка. Це він буде в мене основним кольором. І мордочку зроблю ось такого молочного кольору. Також знадобиться зовсім трошечки, можливо, відрізок сантиметрів 70 рожевої пряжі для щічок. Для носика, вишивки ротика, бровок і оздоблення оченят знадобиться ще ірис білого і чорного кольорів. Для в'язання з джинсу я використовую гачок 1,5 мм, для в'язання з ірису 1 мм. Так як у свого ведмедика я роблю кінцівки рухливими, вони на шплінтовому кріпленні. Підготуйте завчасно для кріплення ніжок 2 комплекти шплінтів з дисками. Диски в мене 18 мм. Для ручок 2 комплекти з дисками 14 мм. Очі для ведмедика в мене ось такі звичайні чорні з заглушками. Їх діаметр 9 мм. Ну і звичайно, що нам знадобиться ще наповнювач, голка для зшивання, ножиці і, можливо, якісь інші звичні для вас інструменти у роботі. Якщо у вас немає відповідних кольорів ірису, то його завжди можна замінити, розділивши нитку основного кольору джинсу, тобто білу або чорну, навпіл, і використати для оздоблення. Також шплінтове кріплення можна замінити звичним пришиванням кінцівок до тулуба, або використати гудзикове кріплення чи будь-які інші аналоги. При в'язанні з джинсу гачком 1,5 мм в мене від п'яточок до маківки ведмедик вийшов десь 18 см. Почнемо роботу, як завжди, з заготовлення спочатку дрібних деталей. Починаємо з верхніх лапок. Як бачите, лапки зв'язані за однією схемою. Починаємо ми в'язати з верхньої частини, і цей ось загнутий бік, він має дивитися вперед. Різниця лише тільки буде у місцях встановлення шплінтів. Але якщо ви лапки будете пришивати чи кріпити якимось іншим способом, тоді, відповідно, підбирайте їх положення до своїх вподобань. Перший рядок, як зазвичай, набираємо 6 стовпчиків в кільце амігурумі. Затягуємо кілечко. Другий рядок. Стовпчик, прибавка, стовпчик, прибавка, стовпчик, прибавка. На цьому моменті буде зручно поставити маркер початку ряду. Я використовую контрастну ниточку. Третій рядок ми в'яжемо 2 стовпчики прибавка і повторюємо тричі.
Далі з 4 по 9 рядок ми в'яжемо просто по колу 12 стовпчиків без накиду. Так як рука в'яжеться в нас зверху донизу, то на цьому моменті нам зараз буде зручно встановити шплінт з диском. На лівій руці він встановлюється між перший, другий, третій, між третім і четвертим рядком. Відраховуємо від маркера вправо 3 стовпчики і вставляємо шплінт в четвертий. Так, давайте ще раз. Для лівої руки між третім і четвертим рядком відраховуємо вправо 3 стовпчики і вставляємо в четвертий. Продовжуємо в'язання. 10-й ряд починаємо з 7 стовпчиків без накиду. Робимо прибавку. І 4 стовпчики до кінця рядка. Одинадцятий рядок 8 стовпчиків без накиду. Прибавка. І 4 стовпчики до кінця рядка. Дванадцятий рядок 8 стовпчиків без накиду. Прибавка. І 5 стовпчиків до кінця рядка. Тринадцятий рядок 8 стовпчиків без накиду. Прибавка. 6 стовпчиків до кінця рядка. Так, оце в'яжу, бачу, що я вам неправильно наказав. Це в нас виходить права рука, тобто у медика вона права, але сказав ліва, бо вона до мене лівіше. Ліва рука буде в'язатися за такою ж схемою, тільки місце розташування шплінта буде від маркера вліво. Для правої руки ми відмічаємо 3 стовпчики і вставляємо шплінт в четвертий між третім і четвертим рядком, а для лівої між третім і четвертим рядком вліво. 14 рядок в'яжемо по одному стовпчику в кожну петлю, всього 16 стовпчиків без накиду. На цьому моменті вже можна почати набивати лапку. Для зручності я використовую пінцет. Набивайте щільненько, щоб лапка тримала форму. Особливу увагу приділіть верхній частині, там де в нас диск. 15 рядок ми в'яжемо 2 стовпчики убавка, повторюємо 4 рази. Донабиваємо лапку і останній 16 рядок у нас буде 6 убавок і потім затягуємо отвір. В кінці через невеличку цю дірочку донабиваємо лапку. На цьому моменті старайтесь покласти більше наповнювача в передню частинку, щоб витягнути її, і лапка мала чудову таку фігурну форму.
Додатково ще розподілюємо наповнювач всередині деталі за допомогою пальців. Таким чином ми пересуваємо наповнювач в потрібні місця, щоб деталь отримала бажану форму. І затягуємо отвір за допомогою голки. Кінчик нитки ховаємо всередину, робимо декілька додаткових закріплень і кінчик відрізаємо. Нижня лапка ведмедика має ось таку форму символічного сердечка, і вона складається з початкових двох деталей передньої частини ноги, верхньої частини ноги, потім які зв'язуються разом між собою. Спочатку нам потрібно заготовити дві деталі передньої частини ноги. Вони виглядають ось таким чином, і їх можна зв'язати за наступною схемою. Від кожної з детальок ниточку закріпляємо та відрізаємо. Вона нам тут не потрібна. Верхня частина ноги в'яжеться аналогічно, тільки тут більша кількість рядків. В'яжеться за такою схемою. Від неї робочу нитку не відрізаємо і продовжуємо зв'язувати детальки між собою, формуючи ось таку гарну ніжку. З'єднуємо детальки наступним чином. Робоча нитка в нас йде від верхньої частини ноги, передню частину ноги ми прикладаємо ближче до себе, ближче до себе, ця частинка трошки далі. І зв'язуємо разом обидві деталі за 4 стовпчики без накиду. На цьому місці у нас тепер буде йти маркер початку ряду. І після зв'язування мені зручніше рахувати кожен рядок, тобто почати нумерацію рядків спочатку. Продовжуємо тепер ми в'язати по колу. Спочатку по більшій деталі, тобто по верхній частині ноги, а потім перейдемо в'язати по нижній, по передній частині. Перший рядок 5 стовпчиків. Убавка. 10 стовпчиків, тобто 5 стовпчиків ми в'яжемо по одній частині. І далі переходимо в'язати по іншій. Зверніть увагу, що оця ось перша петелька, вона в нас вже пров'язана, тому ми в'яжемо у наступну.
убавка і 5 стовпчиків до кінця рядка. Другий рядок 4 стовпчики. Убавка. 9 стовпчиків. Убавка. І 5 стовпчиків до кінця рядка. Нижні лапки в нас в'яжуться також за однією схемою. Щоб зробити праву-ліву, якщо ви використовуєте шплінтове кріплення, то ми так само, як і в верхніх лапках, від маркера відраховуємо потрібну кількість петельок. Шплінт для нижніх лапок розміщується між 4 і 5 рядком, і також від маркера ми відмічаємо по 3 стовпчики вправо або вліво для потрібної нам лапки. Тобто, щоб отримати праву лапку, ми відраховуємо вправо, для лівої вліво. Так, не сплутайте. Довша частина – це у нас верхня частина ноги. Шплінт вставляємо у неї. Так само відраховуємо 3 стовпчики і вставляємо в 4-й. Третій рядок ми в'яжемо 4 стовпчики убавка. І повторюємо 3 стовпчика убавка. Зверніть увагу, що остання убавка в нас переходить трошки наперед, і маркер у нас буде йти, рахуватися вже з початку ряду в цьому місці в новому. Тобто початок маркера зміщується. Тепер нам потрібно набити кінці нашої лапки. Четвертий рядок ми в'яжемо по одному стовпчику в кожну петлю по колу, всього 16 стовпчиків без накиду. П'ятий рядок 3 стовпчики убавка. І повторюємо тричі 2 стовпчики убавка. І знову в нас відносно початкового маркеру на одну петлю зміщується рядок. Можна трошки донабити ногу. І в'яжемо останній 6-й рядок, який складається з 6 убавок. Закінчуємо сполучним стовпчиком. Відрізаємо ниточку трошки довше, щоб була змога затягнути отвір. Через оцей маленький отвір ще потрібно додати наповнювача в п'яточку. І потім затягуємо отвір. Робимо декілька закріплюючих стіпків і відрізаємо ниточку. Маркери витягаємо. І ось такі у нас лапки, сердечки виходять у результаті. Ще хочу звернути вашу увагу для тих, хто буде кріпити на шплінти, що шплінти встановлюються в нас не чітко рівно по ніжці, а вони трошки зміщені для того, щоб ножки були трошки клешоногі, а не стояли ось так рівно.
Щоб почати в'язати тулуб нашого ведмедика, нам необхідно ще зв'язати ось такий манюсінький хвостик. Він в'яжеться за наступною схемою. Його можна трошки набити, залиште в кінці невеличкий шматочок нитки, бо саме хвостик буде прив'язуватись. А всі інші детальки, такі як носик, мордочка і ушки, вони будуть пришиватися. І переходимо до в'язання тулуба. В'язання тулуба починається у нас з отакого ось кружечка, де з 1 по 6 рядок ми в'яжемо за наступною схемою. В 7 рядочку ми будемо прив'язувати хвостик, тому підготуйте його. 7 рядок починаємо з 3 стовпчиків. Прибавка. 7 стовпчиків. Прибавка. 2 стовпчики. Далі беремо хвостик, прикладаємо його до деталі і в'яжемо разом за петлі 2 деталей 3 стовпчика без накиду. Зверніть увагу, що спочатку я пров'яжу за 3 петлі від хвостика, а інші 3 петлі, які залишаться, я їх буду пров'язувати в наступному рядку. Далі робимо 2 стовпчика, прибавка, 7 стовпчиків прибавка, і 4 стовпчики до кінця рядка. Восьмий рядок починаємо з 5 стовпчиків прибавка, повторюємо двічі. Чотири стовпчики. І тепер в'яжемо за ось ці ось залишені петлі на хвосту стовпчик, прибавка, стовпчик. Далі в'яжемо 4 стовпчики, прибавка і 5 стовпчиків прибавка повторюємо двічі. І тепер з 9 по 14 рядок ми в'яжемо по одному стовпчику в кожну петлю, тобто в рядку буде 42 стовпчики без накиду. І на цьому моменті зручно буде встановити нижні лапки, закріпити шплінти. Знаходимо місце розташування ножок. На рівні хвоста це 8 рядок. В 8 рядку, якщо рахувати від хвоста вправо-вліво, то в нас є ось 1, 2, 3, 4 стовпчики. Потім йде прибавка, між ними 5 стовпчиків і знову йде прибавка. Ногу ми кріпимо ось якраз в центральний третій стовпчик, який між двома прибавками. З одного боку. І так само рахуємо з іншого. Ось є 2 прибавки, одна, друга, між ними 5 стовпчиків, і ногу ми кріпимо якраз ось під третій. Надягаємо диск на шплінт та закручуємо за допомогою круглогубців.
15 рядок ми в'яжемо 5 стовпчиків убавка, повторюємо 6 раз. Далі в'яжемо 16 і 17 рядок по одному стовпчику у кожну петлю по колу. Всього 36 стовпчиків без накиду. 18 рядок ми в'яжемо 5 стовпчиків, убавка, 5 стовпчиків. І повторюємо ще двічі до кінця рядка, 5 стовпчиків убавка, 5 стовпчиків. 19-20 рядок ми в'яжемо по одну стовпчику в кожну петлю. Це всього буде 33 стовпчика без накиду в рядку. 21 рядок в'яжемо 9 стовпчиків убавка, повторюємо тричі. 20 рядок в'яжемо по одному стовпчику в кожну петлю, всього 30 стовпчиків без накиду. – 23 рядок в'яжемо 3 стовпчика, убавка і повторюємо всього 6 раз. Далі в'яжемо 24 і 25 рядок по одному стовпчику у кожну петлю. Всього в рядках буде по 24 стовпчики без накиду. Тулуб ми в'язати закінчили, і саме час зараз закріпити верхні лапки. Вони будуть кріпитися на 4 рядка нижче, ніж ми закінчили. І відповідно від маркеру вліво ми рахуємо 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, під 10 стовпчик, а вправо 1, 2, 3, 4, 5, 6 під 6. Подивіться уважно на свою деталь, яка у вас виходить, щоб ручки були симетрично ніжок. Якщо що, то підкоригуйте цей момент у себе. Одна є, тепер друга. Ось так. І тепер щільненько набиваємо тулуб. І будемо переходити до вив'язування голови. 26 рядок буде в'язатися в нас тільки за передні півпетлі. І в'яжемо ми 2 стовпчики прибавка і повторюємо 8 раз. 27 рядок ми в'яжемо, як зазвичай, за обидві стінки петель. В'яжемо 3 стовпчики прибавка, повторених 8 разів. 28 рядок 2 стовпчики прибавка, ще раз 2 стовпчики. І всього цю комбінацію 2 стовпчики прибавка, 2 стовпчики ми повторюємо 8 раз. 29 рядок в'яжеться 7 стовпчиків прибавка, повторених 6 разів. З 30 по 34 рядок ми тепер в кожному рядку рівномірно будемо прибавляти по 6 петель, доки в нас не вийде по кругу тут 84 стовпчика без накиду. А з 35 по 42 в'яжемо просто по одному стовпчику в кожну петлю. Щоб вам було зручніше зорієнтуватися, в'язання з
30 по 42 рядок буде проходити за ось цією схемою. Сорок третій рядок у нас буде в'язатися також 84 стовпчики без накиду по колу, але на початку нам потрібно зробити 2 отвори для кріплення оченят з заглушками. Як бачите, маркер я не вирівнюю, він іде, як іде. І від нього оце будемо рахувати розташування дірочок для оченят. В'яжемо 6 стовпчиків без накиду. Тепер робимо 2 повітряні петельки. 2 петлі пропускаємо і в'яжемо в третю. В'яжемо 6 стовпчиків без накиду. Знову робимо 2 повітряні петельки, 2 петлі пропускаємо і з третьою виходить тут до кінця рядка 68 стовпчиків без накиду. Перевірте, щоб ці дірочки для оченят були у вас по центру. Якщо вони не виходять у вас по центру, то відрегулюйте цей момент, змінивши лише отут на початку кількість стовпчиків, а відстань між оченятами залишайте 6 стовпчиків. І продовжуємо в'язати по колу в кожен стовпчик з 45 по 52 рядок, 84 стовпчики без накиду. Так, 52 рядочки я пров'язав голови, і на цьому моменті буде зручно вставити оченята і оформити мордочку. Вставляємо оченята у отвори, встановлюємо заглушки. Також края можна заплавити за допомогою запальнички. Тепер заправляємо білу нитку і рису в голку і одразу вишиємо оці ось біленькі частини, які будуть оформлювати оченята нашого ведмедика. Для цього виводимо голку на рівні останнього рядочка, де кінчається в нас око, і колюємо знизу. Повторюємо таких 3-4 стіпки. Тепер виводимо знову голку на лицеву сторону і починаємо щільно обкручувати стіпки між собою. Для зручності можна зворотнім боком голки. І щільненько, так один стібочок до одного, обкручуємо ці білі ниточки. Мені трошки незручно робити це на камеру, тому я зроблю за кадром і повернуся до вас. Після того, як зробили достатню кількість стіпків, виводимо голку зі зворотнього боку. І тепер, щоб це оздоблення ока в нас отак не гуляло нікуди, потрібно зафіксувати його 2 стіпками посередині. Для цього ми виводимо голку з одного боку від обмотки, а вводимо вже з іншої, цю саму дірочку, щоб отак стіпком зафіксувати обмотку. Можна одним або 2 стіпками зробити фіксацію.
Аналогічно вишиваємо з іншого боку. Так як хлопчик в мене вже є, з цього ведмедика я буду робити дівчинку, тому що чорною ниткою я її ще вишью ось тут віє. Аналогічні роблю і з іншого боку. Тепер відкладаємо поки що ведмедика у бік і перервемося на в'язання мордочки з додаткового кольору. Вона має ось таку овальну форму і в'яжеться за наступною схемою. Ще один нюанс, як зробити рівненько закінчити в'язання. Я пров'язав 2 додаткових стовпчика, зробив один стовпчик сполучний, витягнув нитку подовше, щоб була змога чим пришити. І тепер нам потрібно вдягти в голку кінець і ввести його в наступну петельку. І тепер ввести через оцей сполучний стовпчик і вивести на зворотній бік. Таким чином у нас утворюється додаткова ось петелька, яка повністю імітує косичку, що йде по краю в'язання. І сам край закінчення в нас йде рівнесеньким. Тепер нам потрібно пришити мордочку до голови. Для цього розташуйте її ось так під самі оченята, по центру вирівняйте, щоб у вас однакова відстань була вправо-вліво. І пришиваємо. Для зручності пришивання і акуратності я розділяю основну нитку цю навпіл. І буду пришивати лише половину. Ось нитка буде в мене в 2 складення. Попередню мордочку зручно буде приколоти шпильками і пришити її потрібно швом назад голку за саму основу стовпчика я пришиваю ось так. Так ниточка ховається в текстурі полотна, і край залишається ось рівненьким після пришивання. Ось бачите, ось ця ниточка йшла, яку я пришивав, а сам край мордочки залишається красивим, рівненьким. В кінці, коли отут залишиться у вас невеличкий отвір, не забудьте щільненько її набити. Ну і для тих, хто не знає, як робиться шов назад голку, то ми від ниточки робочої вколюємо голку назад на один стібок і виводимо на один стібок попереду. Наступний робимо також, вколюємо її назад на один стібок, а виводимо вже вперед. Тепер потрібно зв'язати носик. Для в'язання коричневого я розділив джинсову нитку навпіл і в'язав гачком 1 мм. А в цьому варіанті чорний я в'язав ірисом гачок 1 мм. Носик в'яжеться за ось такою
схемою. Тепер, коли носик готовий, ми приколюємо його по центру мордочки між оченятами. Таким чином, щоб від мордочки зверху тут залишилась оця кінцева косичка. І пришиваємо за аналогією так само, як і мордочку. Коли пришиваєте носик, не забудьте його також наповнити. Потім білою ниткою вишиваємо проблиск, чорною ротик, коричневою бровки і пришиваємо щічки. Щічки в'яжуться з пряжі Ярнара Jeans розділеної навпіл гачком 1 мм за наступною схемою. Щічки ми пришиваємо зворотнім боком на лице. І оформлення може бути загалом трошки різне. Можна змінити оформлення носика, оформлення ротиків, розташування щічок, брівок. І іграшка кожна буде мати свій неповторний характер та передавати емоції. Тепер повертаємося до в'язання голови. З 53-го рядка і до кінця завершуємо голову за наступною схемою. В кінці, коли будете набивати, приділіть особливу увагу місцю шиї, щоб сюди ви додали наповнювача стільки потрібно, щоб голова в нас все ж таки, вона хоч і в'язана, але щоб вона не гнулася і тут не було пустого місця. Ну що ж, наш ведмедик майже готовий. Нам залишилося зробити і пришити лише вушка. Вушка мають ось таку простеньку форму кульки, яка в'яжеться за наступною схемою. Коли у вас вже готове вушко, тут є один нюанс. Його набивати не потрібно, а потрібно скласти ось так навпіл і спочатку зшити за ту сторону петель, яка оце внутрішня виходить, якщо отак скласти. Тобто ми просто зшиваємо їх разом. І тепер потрібно вушко ще раз скласти навпіл і зафіксувати отак одним-двома стіпками. Точно такі маніпуляції проводимо з другим вушком, і вони в нас готові будуть для пришивання. Не рекомендую зв'язувати, знаєте, як оце в'яжуть і потім дві сторони одним рядком. Так, вушко в цьому місці буде тоньше і воно буде гірше тримати форму, коли його пришити. Тому я пропоную вам саме такий варіант. І пришивати ми будемо якраз за оці залишені півпетлі по контуру. Місця пришивання вушок обирайте на свій смак. Я орієнтувався на оцей перший рядок з убавками, який починається на голові. Тобто це наче був 53-й. Просто пришиваємо їх вздовж рядка у бажане місце. І ось такий ведмедик у нас виходить в результаті.
А ще пропоную вам не зупинятися лише на ведмежатах, а пропоную вам ще їх одягнути. Ось такі комплекти одягу я розповім, як можна зв'язати на спицях у наступній частині відео, яке вийде незабаром.